Як UNFPA сприяє подоланню гендерно зумовленого насильства в Україні? Починаючи з 2015 року, ми створюємо, зміцнюємо і вдосконалюємо національні механізми протидії і запобігання насильству. Наша робота зосереджена на чотирьох напрямах: розробка та вдосконалення законодавчої бази та національної політики, налагодження міжвідомчої взаємодії на національному та місцевому рівнях, розбудова системи якісних послуг для постраждалих, підвищення обізнаності та зміна суспільного ставлення до проблеми насильства. Програма надає експертну підтримку уряду з розробки національної політики та законодавчої бази. Повністю реформовано підходи до проблеми. Домашнє насильство криміналізовано. Безпека та інтереси постраждалих – на першому місці. Держава зобов'язується приділяти належну увагу кожному випадку насильства, забезпечуючи невідворотність покарання для кривдника. Відтепер одним з ключових завдань визначено розвиток мережі доступних послуг для постраждалих і здійснення скоординованої діяльності на всіх рівнях. Програма сприяє налагодженню міжвідомчої взаємодії на національному рівні і розбудовує системи протидії та запобігання насильству у містах і громадах по всій країні. За підтримки програми було створено якісні сервіси для постраждалих від насильства згідно з міжнародними стандартами. Лише у 2020 році уся мережа послуг надала допомогу понад 47 300 особам. За час роботи програми гаряча лінія з протидії домашньому насильству запрацювала у цілодобовому режимі. 47 мобільних бригад соціально-психологічної допомоги забезпечили підтримку у понад 67 тисячах випадків. 6 мобільних бригад соціально-психологічної допомоги ветеранам АТО, ООС та членам їх родин надали комплексну психологічну допомогу та соціальний супровід понад 9 тисячам особам. Створено 14 притулків і 4 кризові кімнати для постраждалих від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Відкрито 7 денних центрів. Спеціалізовані сервіси для постраждалих запровадили беззвучні рішення, консультації через текстові повідомлення онлайн, які допомагають усім, зокрема людям з інвалідністю, безпечно отримати допомогу, перебуваючи вдома під час карантину. Запрацювало 17 пунктів невідкладної медичної допомоги для постраждалих. Надано підтримку роботі 45 мобільних груп поліції з реагування на факти домашнього насильства і створено 50 нових мобільних груп і секторів поліції. Підтримано розвиток урядової гарячої лінії 1547 з протидії домашньому насильству. Завдяки роботі двох мобільних клінік покращено доступ жителів віддалених населених пунктів і районів уздовж лінії розмежування на сході України до медичної допомоги в умовах карантину. Створено онлайн-центр розвитку кар'єр жінок, постраждалих від насильства. Відкрито 5 соціальних підприємств, які працевлаштовують постраждалих і спрямовують частину прибутку на боротьбу з домашнім насильством. Тисячі спеціалістів і спеціалісток соціальної, медичної, правової і правоохоронної сфер підвищили свій професійний рівень для якісної роботи з постраждалими. Розроблено 4 онлайн-курси, які допомогли більше 5400 профільних фахівців і представникам місцевої влади вдосконалити знання для створення ефективних механізмів реагування і запобігання випадків домашнього насильства. У рамках програми ми проводимо загальнонаціональні дослідження та опитування, що дозволяють тримати руку на пульсі суспільних змін. Щороку національна інформаційна кампанія «Розірви коло» охоплює близько 4 мільйонів осіб, а у період міжнародної акції «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства» мобілізує сотні громадських і творчих ініціатив. Долучайтеся і ви! Спільними зусиллями ми подолаємо гендерно зумовлене насильство в Україні. «Розірви коло»!